Уточнюємо. І ще одна теорія, таємна теорія, полягає в тому, що Німеччина може секретно передати Україні військовий пакет зброї, в який увійшли важка бронетехніка та інші усілякі важливі для фронту штуки. Німецьке видання «Меркур» пише, що Німеччина поставила кілька додаткових систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті» секретно. У списку поставленої зброї з'явилися сенсаційні назви. Три реактивні системи залпового вогню «Хаймерс». Бундесвер не має їх на озброєнні, але передав Україні раніше чотири технічно дуже схожі реактивні системи залпового вогню. Крім того, минулого тижня Збройні сили України отримали від Німеччини ще 10 основних бойових танків «Леопард» і ще 20 БМП «Мардер».